У радянські часи сім'я Чорновола зазнавала переслідувань від комуністичного тоталітарного режиму. У 1937 році було заарештовано рідного батькового брата Петра Йосиповича Чорновола, який не повернувся з ув'язнення. Зазнав переслідувань і батько. Сім'ї доводилося переїздити із села в село, міняючи місце роботи. Чорновіл почав політизуватися під час навчання на факультеті журналістики Київського університету. Його, вихованого на гаслах дружби народів, інтернаціоналізму, тощо вразило, що в столиці України вовком дивляться, коли ти говориш українською. І у молодого комсомольського активіста зневажливе ставлення до української мови викликало спротив, пробудило почуття національної образи і честі. Започаткував в Україні національно-визвольний рух шестидесятників разом з Іваном Світличним, Іваном Дзюбою, Євгеном Сверстюком, Аллою Горською, Миколою Плахотнюком, Леонідом Танюком, Василем Стусом, Галиною Севрук та іншими. В'ячеслав Чорновіл був одним з найяскравіших організаторів та активістів цього руху, що в 1960-70-х роках протистояв тоталітарному режимові, виступав за відродження України, її мови, культури, духовності, державного суверенітету. Брав активну участь у діяльності Київського клубу творчої молоді. В Уманському краєзнавчому музеї говорили про людину, яка започаткувала рух шестидесятників, відкрито протистояла тоталітарному режиму, виступала за відродження України. Про життєвий шлях і діяльність та боротьбу В'ячеслава Чорновола. В'ячеслав Максимович загинув 18 років тому, 25 березня 1999 року. До цієї дати в музеї відбувся вечір пам'яті, на який запросили соратників В'ячеслава Максимовича та студентів історичного факультету Уманського державного педагогічного університету. Отакі постаті, як В'ячеслав Чорновіл, я інколи говорю, може це не дуже коректно, це люди-маяки, на яких ми повинні орієнтуватись. Я до вас звертаюсь, запам'ятайте цю людину, не забувайте, ви сьогодні багато про нього почуєте. Це людина-взірець реальної любові, патріотизму до своєї батьківщини, до своєї рідної землі. Це взірець людини мужньої, яка не поступалася нікому і ні в чому, ви теж це вже почули навіть з перших слів наукових працівників музею, в плані волелюбності, свободи. Це горда людина і людина, яка до останньої краплі віддала своє життя своєму народу і своїй державі. Своїми спогадами про В'ячеслава Чорновола поділились його соратники та наші земляки. Люди, які знали його особисто, разом з ним боролись за незалежну Україну. Богдан Чорномаз, Віктор Кулинич, Надія Тульчинська. В цьому році це перший раз відзначається день народження В'ячеслава Максимовича з такими почестями, так урочисто. 1 грудня минулого року вийшов указ президента про те, щоб всі в Україні, всі службові заклади і виконавчі органи влади відбулося урочисте відзначення 80-річчя В'ячеслава Максимовича Чорновола від його дня народження. Яке моє відношення до Чорновола? Я член оргкомітету підготовки першого з'їзду руху, який був. Тобто був в тому комітеті, який вирішував про проведення, про організацію народного руху України. Був головою Народного руху України в Черкаській області, очолював Черкаську обласну організацію. Потім, коли В'ячеслав Максимович балотувався на президента, я був його двіжною особою. Відносно праці із В'ячеславом Максимовичем, яка була повна несподівка, повна небезпек, але вона відбувалася і відбулася. От звідки взявся Чорновіл? Здавалось би, успішна кар'єра, навчання, захищає кандидатську дисертацію, він би міг працювати, жити в Києві і не мати ніяких проблем. А звідки проростає у нього той дух бунтарства, відчуття, загострене відчуття справедливості. З Чорноволом я вперше зустрівся в 89-му році, коли за дорученням нашої організації ми друкували, підпільно, скажімо, випускали
газету, і в Україні це було дуже складно надрукувати її, тим більше тоді не було ні церосів, нічого такої техніки. Було дано завдання мені налагодити випуск в Прибалтиці. І я поїхав туди, в Вільнюс. Зустрівся, мені сказали, що потрібно зустрітись з людиною, яка познайомить з видавцями, проведе мене. Я не знав, що це Чорновіл. На залізничному вокзалі зустрічаю потяг, знав, з якого вагона виходить, відповідно, умовні сигнали, зустрічаємося. Я з дружиною був, познайомились. Це він так, що мене вразило на той час. От я завжди про це розповідаю, як його, коли він, ну, до мене Василь, познайомився, а це хто? Каже, це моя дружина, він підійшов і так галантно, я поцілував її руку, а це тоді абсолютно було дико в Радянському Союзі, і вона, що з цією рукою робити, і отак жінка жінка. Оце таке, то на той час він працював кочегаром, і ось це свідчення, що у людини, в душі, оця інтелігентність. Ділячись спогадами, вони закликали молодь, яка вивчає, досліджує історію, цікавитись тими подіями і людьми, які боролись за Україну, досліджувати той час, поки є люди, які можуть розповісти, як все було насправді.